вимагаємо відмінити подвійні стандарти. Локдаун, який пропонує прем'єр-міністр України пан Шмигаль, він стосується тільки малого бізнесу. Всі великі мережі, вони продовжують працювати. І ми знаходимося в цих нерівних умовах вже більше року. Тому підприємці вимагають, що якщо карантин, то карантин для всіх. Якщо праця, то праця для всіх. Тобто основна мета сьогоднішньої акції – це право на працю. Ми платимо податки, ми працюємо на себе, ми отримуємо свої сім'ї, ми создаємо робочі місця. І дуже багато зараз контролюючих органів, які там приїжджають, і знаходять за що і як оштрафувати. Ці штрафи сотні тисяч гривень. Намагались поставити намети, але нинішні спецпідрозділи, які раніше називались «Беркута», вони проявили свою суть. Є постраждали серед підприємців, є люди, яких забрали в лікарню в дуже тяжкому стані. Реакції господина Зеленського, гаранта Конституції, на противоправні дії поліції. Спецпідрозділ поліції, підкріплений Національною гвардією, зірвали намет, але в цей час запустили газ. Були димові шашки, були якісь зриви з спецпідрозділом газом, дуже багато людей. Які попали в скору, там попромували очі, зняли ці процеси воспалительні. Але є постраждали, ми не знаємо скільки. Організаторами руху об'явлено переход для політичних вимог. Ми проти різних революцій, різних партій, але, на жаль, влада не виходить з нами на діалог.